4 рази без мінометів стріляють, 4 рази. Від самого ранку, як тільки можуть, із Ірпеня намагаються евакуйовуватися цивільні. Дехто із них потрапив під обстріл. І міни ворожі 120-го калібру вже починають вибухати на околицях Ірпеня у бік Києва. Підмост! Підмост! Вони наносили удар вздовж моста. І якраз цей час люди деякі переходили мирне населення на цю сторону. Бігайте! Ви повинні жити. Ви повинні жити всі. Ми всі повинні повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре. Все буде добре. Дощечка, дощечка, по ней ходи, Настечка, Настечка.
червоніють чоботи, чоботел. Криворівні зроблені, зроблені. Криворівні зроблені, зроблені. А в космачі зношені, зношені. Це геніально.